Всі кажуть, що ви такі прикольні, ну такі депресивні. От ми ніколи не намагалися робити музику для школярів. Ми не популярний гурт. Я визнаю це. Про музику під час війни, волонтерство та нові проєкти ми будемо говорити разом із фронтменом українського гурту «Кімната Гретхен» Антоном Кістряним. Привіт, Антоне. Привіт. Антоне, я знаю, що для тебе війна почалася не 24 лютого, а 8 років тому. Про те, як звучить «Кімната Гретхен» останні 10 місяців? Чи щось змінилося з 14-го року? «Кімната Гретхен» зараз звучить попри все і незважаючи ні на що. Як то в нас кажуть, не завдяки, а всупереч. У нас дуже мало виступів порівняно з там попереднім часом, але кожен виступ зараз він, ну, для нас особисто на вагу золота, тому що, ну, по-перше, вони всі 100% благодійні, і це можливість навіть для нас самих, для артистів, такий елемент терапії для себе провести. А ми, я думав, що, ну, поки триватиме війна, ми не зможемо нічого робити, випускати, писати нову музику. Але все змінилося так буквально в один момент, десь наприкінці весни, напевно, в травні. Я не брав в руки гітару з 24 лютого, взагалі нічого не міг писати, я не міг музику слухати. Я був зайнятий, мозок абсолютно переключився на якісь інші види діяльності. І нам запропонували благодійний концерт. Я дуже скептично до цього тоді поставився, тому що це ще не було таким поширеним трендом, котрого зараз от навіть аж забагато. Нам запропонували, я довго так сумнівався, а потім ми зіграли. У нас був збір там на конкретний якийсь запит від військових. Здається, ми купували тепловізори, ми зіграли один виступ в Дніпрі і зібрали досить притомну суму, одразу там закрили цей запит, купили теплаки, передали, і потім прийшло розуміння, ага, ну так теж можна працювати заради перемоги, типу, якщо ми можемо грати музику, то чому б не спрямувати цю енергію от в той бік так само. І відтоді ми почали думати в цьому напрямку і зіграли два тури. Один був тур містами України, 6 концертів влітку, в липні. І в серпні, наприкінці серпня, ми поїхали, зіграли ще 6 концертів в Польщі, один в Німеччині. А як там вас приймали? От чи є різниця між українською аудиторією і за кордоном? В Польщі та Німеччині переважна більшість це були українці, але і люди, котрих ми називаємо співчуваючі. Якщо це іноземці, то це для них, я не знаю, от ми спілкувалися з колегами, це новий, мені здається, що це для них такий новий тренд. Вони до кінця не розуміють, що відбувається тут, і не можуть. Як колись була помаранчева революція, як колись був Майдан, це був тренд, там можна було прикольно там надягнути вишиванку, хоча ти уявлення зеленого не маєш про те, що відчуває українець тут. Культурний фронт, тут всі артисти, котрі зараз транслюють якісь ідеї за кордоном про Україну, вони, ну, мають розуміти якусь свою місію, не просто розважальну. Якщо навіть ти умовно там поп-артист і не звик якісь меседжі там декларувати на своїх виступах, думаю, що це важливо доносити якусь, хоча б шматочок якоїсь реальної картини, спілкуватися з людьми. Якщо говорити про передову, про тил, про прифронтові території, так, от ти з 14-го року їздив туди з виступами. Що для бійців і для людей, які ж проживуть там?
що для них от такі приїзди артистів? Я не дуже розумів там перші якісь виїзди, на що я туди їду, чесно. І потім через певний час прийшло розуміння, що це важливо для людей на фронті, це таке збереження зв'язку з реальністю. Для мене це завжди морально важко, тому що ти там немає нічого. Це інший жанр, це взагалі про інше. І це отак от просто перед тобою. От, ти дивишся в ці очі, і можна нічого не говорити. І очей багато, котрі я запам'ятаю надовго. Як і чим ти оцінюєш свій успіх? Там кімнати Гретхен або свій особистий успіх? Так історично склалося поки що в Україні, що успішний артист вітчизняний – це той, що збирає концерти. Концертна діяльність – це єдина штука, яку можна монетизувати і це якось віднести до всього іншого. Успіх для артиста в Україні – це коли люди знають твої пісні на пам'ять. Думаю, таке, я таке, ну, це не всім вдається. Але коли я дивлюся виступи артистів, котрим це вдається, ну, це для мене показник. Пісня «Фібоначчі» була написана спеціально для нон-фікшн кінопроєкту про Дніпро. Про що цей досвід для тебе? Коли така надійшла пропозиція від Каті Стрельченко, я кажу, окей, ми щось спробуємо, написали таку пісню. Вона від початку була піснею, ну, саундтреком до кіно, а потім вона почала жити своїм життям, і ми навіть не думали її там випускати як окремий сингл. Потім почали грати на концертах і зрозуміли, що це працює. І оця мантра про сьогодні до ранку ніхто не помре, коли ми наприкінці кожного виступу співаємо, і співає зал хором от саме цю мантру, як то, да, афірмація така в космосу. І мені рідко подобаються наші треки, як вони на виході звучать. А ця вийшла непогано, ми якось так з душею її зробили. І зараз вона там, ми її перезапустили для цифрової дистриб'юції. Зараз це найпопулярніший трек у нас на Spotify, а не всі оті танцювальні номери, котрі у нас були до того і користувалися популярністю. Так що це про дорослішення нас як авторів теж певним чином. Щодо дорослішення аудиторії? Ну, ти кажеш, що ця пісня, так, «Фібоначчі», вона якби, скажімо, в трендах, так, будемо теж на сленці говорити, і трошки відійшли назад поп, да, якісь композиції. Тобто це теж говорить про дорослішання аудиторії або про запити. Ну, взагалі, ви попит дивитеся, спостерігаєте за тим, що хоче слухач? Ну, так, так, але ми ніколи не цілилися в сегмент аудиторії. Там ми ніколи не намагалися робити музику для школярів, правда. Але якось там пару років тому я на одному концерті спостерігав прекрасну картину, і ми ділилися потім в гримерці після концерту цим, що
кажу, пацани, ви бачили, як круто, що приходять родинами на наші концерти, тобто різні покоління, да, в одному залі. І це, мені здається, цікава штука. Ми не популярний гурт. Я визнаю це. Ми, не популярний, напевно, в Дніпрі, в Україні, за кордоном. Де саме, або всі сегменти? Та в цілому, я не можу казати про Дніпро. Я думаю, що і в Дніпрі теж. В Дніпрі просто ми в якийсь момент перестали заморочуватись тим, що нам треба якось там розширювати аудиторію, щось там. Мені здалося в якийсь момент, що ми зробили все можливе тут, от, типу, якщо, ну, намагатися стрибнути вище голови, то це вже буде не те, не чесно по відношенню до себе, і нащо щось зображати себе. Ну, тут носіння масок, розумієш, це дуже багато енергії тягне з людини, яку можна спрямувати на щось інше корисне. Ми боремося з іміджем меланхолійного такого сумного гурту «Світлий сум». Всі кажуть, що ви такі прикольні, але такі депресивні. От, я кажу, це ви ще один в каное не чули. Ми, направду, да, транслюємо такий седнес, меланхолію, даркові такі якісь настрої поетичні. Ну, ти доволі самокритичний. От ти говорив про те, що ваші пісні на виході здебільшого тобі не подобаються, як вони звучать, а от «Фібоначчі», «Наші нічого». Чому так? Сам собі найбільший критик? Ні, ну це є, ну звичайно, я, знаєш, в собі виховав оцього внутрішнього цензора, це дуже допомагає. Я самоіронічний, тому що це важлива штука, якою мене навчив Сашко Положинський. Він сказав, що артист без самоіронії, то біда страшна взагалі. Якщо у тебе немає самоіронії, виходити на сцену і мати амбіції там, ну, виходити на широку аудиторію взагалі не варто. Ну, think about it. Що, на твій погляд, буде або ми маємо зробити з російським контентом? Нічого не треба робити. Це зараз природній відбір відбувається, як за Дарвіном. Ну, війна точиться і в цьому напрямку теж і давно, і в певний період часу цю війну російський контент вигравав. Просто не було, напевно, альтернативи, що на противагу покласти на іншу чашу, да, з боку України. Зараз, оскільки в цьому світі Україна – це тренд, ми вже про це говорили, варто користуватись моментом, і музичні продюсери, і створювачі контенту, і там YouTube-блогери, і лідери громадської думки, вони, якщо вони зацікавлені в перемозі України, і на цьому фронті також, вони мають думати в цьому напрямку, покладати сили на це. Зараз оце вікно можливостей, воно якраз відкрилось для українського контенту. Просто його має стати більше, він має існувати для різних сегментів аудиторії. Ми говорили із фронтменом українського дніпровського гурту «Кімната Гретхен» Антоном Кістріним. Майте Бога в серці і Україну завжди в думках. Все у нас буде добре.